ситуації. Спеціальний представник, відповідно, герой. Слава Україні! Дорогі наші залізничники, всі присутні, всі рідні наших працівників, працівниць залізниці, шановні пані та панове, я передусім маю честь бути сьогодні тут з вами, і я вітаю вас з професійним святом, з вашим днем, днем залізничника, увесь колектив нашої найбільшої вітчизняної компанії, 185 тисяч людей на сьогодні, які в усіх сенсах цього слова дійсно об'єднують Україну. Просто неможливо переоцінити вашу роль і переоцінити ваше значення в час війни, з перших днів російського вторгнення. Ви допомагаєте всім, допомагаєте дуже сильно державі, безумовно, що найважливіше, допомагаєте нашому суспільству. Основна логістика нашого народу і дійсно усього нашого народу саме на залізниці, і ваш рух – це рух відповідно всієї України, нашої оборони, нашої економіки, нашого навіть спілкування з усім світом. І майже всі делегації наших партнерів прибувають в Україну завдяки вам, тому що прибувають українською залізницею. І ви об'єднуєте всі куточки України, даєте можливість українцям бачити своїх рідних, близьких, попри все, незважаючи на війну. Від перших днів війни завдяки вам здійснюється евакуація людей, і коли ви відновлюєте після ударів російської армії мережу залізниці, ви відновлюєте також і громади, через які проходить наша Укрзалізниця. Тисячі залізничників зараз в силах оборони та безпеки України і б'ються заради України на фронті. Для тисяч українських підприємств залізниця – це опора виживання, а отже збереження робочих місць для багатьох наших людей. Це все колосальна ваша робота і дійсно один з найбільш вагомих внесків у збереження української незалежності, суверенітету, в цілому збереження нашої держави. Я вам дякую за це. Дякую також вашим близьким, вашим рідним, всім вашим сім'ям, які підтримують вас. Завдяки вам теж є великою родиною нашої української залізниці. Будь ласка, пам'ятайте кожного і кожну з усього колективу Укрзалізниці, з родин наших залізничників, усіх, чиї життя забрала війна. Я прошу зараз присутніх шанувати пам'ять всіх наших людей, яких забрала війна. Шановні пасажири, українські залізничники щодня відправляють чітко за розкладом сотні поїздів. Везуть до обіймів з родиною, до посмішок дітей, до міцного рукостискання побратима. Згадаємо і тих, хто вже ніколи не повернеться до улюбленої залізничної справи. 751 залізничник віддав життя спочатку повномасштабного вторгнення. Сьогодні на їхню честь ми призначаємо поїзд залізної пам'яті. Його не повезе машиніст, колійники не оглянуть перед ним колії, а оглядачі вагонів не простукають його букси. Провідники не запропонують в ньому карпатського чаю, а вокзальники не зустрінуть пасажирів на перонах. Це все залізничники, які могли б зараз за графіком відправляти повний радісний пасажирів рейс. Прислухайтесь і відчуйте їхню присутність. Залізні люди на небі, але поруч з нами. З гордістю та вдячністю згадуємо про всіх загиблих під гудок честі від усіх українських локомотивів. Пам'ятаємо і дякуємо їм, і дякуємо всім вам. Слава Україні!